Лариса Мартинюк – одна із голів, які відмовилися виконувати свої обов'язки. Телефоном жінка повідомила, від посади відмовляється за станом здоров'я. Системний адміністратор Василь Черняк проводить заміну члена дільничної виборчої комісії згідно подання. За словами голови окружної виборчої комісії номер 164 Євгена Шеремета, дільничні виборчі комісії були сформовані 11 березня 2019 року. Відмовилися десь орієнтовно 250-300 осіб, що складає десь 30-25% від керівного складу комісії виборчих. Але ми працюємо, бо багато суб'єктів подання написали заміни, тобто таких випадків, що не подали заміну, і не подали самі суб'єкти подання, і людина відмовилася, ну, вони поодинокі. Суб'єкти подань, суб'єкти кандидат на пост президента України, вони подали ну, не зовсім якісні подання, і, відповідно, багато є відмов людей, безпосередньо відмов людей, голів, засобників, секретарів. І вони, суб'єкти подання, потім подають або на заміну, або можуть відмовитися від своєї квоти. Координатор громадянської мережі «Опора» Ольга Галушка коментує ситуацію. Особа, яка включена до складу дільничної виборчої комісії, має право написати заяву про те, що вона бажає припинити своє членство в цій виборчій комісії. З яких причин, важко сказати, це можуть бути різні причини, але закон ну, передбачає такі випадки. Тоді, відповідно, суб'єкт, який подав таку кандидатуру, має можливість внести заміни в склад дільничної виборчої комісії. Такі заміни приймаються окружною виборчою комісією одночасно із скасуванням повноважень попереднього члена цієї комісії від певного суб'єкта подання. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини.